Доброго ранку. 7:30. Служба новин Суспільного мовника «Я-Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 25 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. 63 випадки порушень правил дорожнього руху зафіксували патрульні поліцейські за ніч на території обслуговування відомства. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавернюк розповідає, серед порушень невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, некористування ременем пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту під час зміни руху. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 47 викликів. Зі слів інспекторки, виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях і сімейних сварок. Нетверезих за кермом поліція за ніч в обласному центрі виявила 3. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. Четверо дівчаток народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. Новий тролейбусний маршрут запрацює сьогодні в обласному центрі. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. За його словами, новий маршрут номер 4А «Катіон-Ракове» курсуватиме в тестовому режимі з метою вивчення потоку пасажирів. Рухатиметься він вулицями Тернопільська, Кам'янецька, Купріна, Красовського, Пілоцька, Чорновола, Майборського, Гарнізонна, Довженка та в зворотньому напрямку – вулиця Гарнізонна, Майборського, Чорновола, Пілоцька, Красовського, Купріна, Кам'янецька та Тернопільська. Хмельничанка Світлана Делікатна колекціонує старовинні вишиті сорочки з різних районів Хмельницької області та інших регіонів України. Зараз її колекції – близько 60 жіночих, чоловічих та дитячих сорочок – повсякденних, святкових та весільних. Колекціонерка з усіх для себе виділяє роботу вишивальниць Вінницької області та Новоушицького району. Це Новоушицький район Хмельницької області. Це південь Новоушицького району. Виглядає вона ось так. Обов'язково вишивка на спині, тому що вишивка ж захищає, да, і душу, і тіло. Вони є більше вишивки на них є, бачите. Тут навіть присутній коричневий колір, дуже незвичний, до речі, коричневий колір на вишивці. Колекціонерка каже, в її колекції є вишиті сорочки майже всіх регіонів України та всіх районів Хмельницької області, але немає сорочки, вишитої синіми чи синіми і зеленими нитками. Такі носили жителі Зінькова Віньковецького району. У мене такої саме немає, ну, мені чомусь її, до речі, ніхто ще не пропонував. Тобто це говорить про те, що це сорочка одного села, розумієте? От не регіону, а саме села, не району навіть. Ну, я думаю, що, може, можливо, я колись її знайду. У Зінькові Віньковецького району в музеї місцевого навчально-виховного комплексу є давній одяг жителів тодішнього містечка. Вбрання, побут і традиції вивчають школярі клубу хранителі історії Зінькова. Про це ми розповімо у наших сьогоднішніх денних випусках новин. Відкритий майстер-клас з акваеробіки влаштовують 7 березня для всіх бажаючих жінок у басейні спортивно-культурного центру «Плоскирів». Ольга Шевцова, працівник центру, розповідає, урок акваеробіки безкоштовний. Щоб взяти в ньому участь, потрібно зареєструватися до 5 березня за онлайн-реєстрацією центру та мати з собою на майстер-класі медичну довідку, шапочку, рушник і змінне взуття. На цьому наш випуск завершено. За кілька секунд в ефірі Суспільного мовника «Я-Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрічаємося о 8 годині.